Доброго вечора, 19 година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» готова підбити інформаційний підсумок середи 19 червня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Родина гончарів з Юхимовець Волочиського району мешкає в аварійній хаті. 14 чергових дошкільних дитячих закладів освіти працюватимуть в обласному центрі в липні. 67-річна Надія Гончар та її 45-річний син Василь, людина з інвалідністю від народження, мешкають в аварійній глинобитній хаті в Юхимівцях Волочиського району. Мати каже, у зливу не наважується лягати спати, боїться не прокинутися, бо дах може обвалитися. Поглянути, в яких умовах живуть ці люди, в Юхимівці їздили і ми. 45-річний Василь Гончар, людина з інвалідністю другої групи з ментальними порушеннями, щоранку йде на залізничну станцію. Він їздить електричкою до Хмельницького. Там шукає підробітків різноробом. Можу робити. Там що, помий і ще там помогти машину там помити, пам'ятати, і там ящики помогти, і що. Увечері чоловік повертається в Юхимівці, де мешкає разом зі своєю матір'ю на вулиці Ветеринарній, 28. На вулиці Ветеринарній у Юхимівцях більшість хатів 1910-14 року. Саме тут і проживає родина гончарів. Вся сунеться. Вот 14 років хата. 105 років чи 110 років ти хаті, яка вона може бути? Я тому позамашувала, воно висунеться, земля, не глина, земля сама. Не сплю ночі, тому що воно мені трісь. Вони в тому все поставляли. Я прошу Бога, і душу треба, і як дождів, я плаваю. О. Я не що має бути. Мені комитку, мені треба нічого більше. У хаті немає газової плити, їжу варять на печі. У гончарів немає телевізора і іншої побутової техніки, бо в помешканні немає світла. І ніколи не було, каже Надія Гончар, яка купила цю глинобитну хату чверть століття тому. Зимою ми замерзаємо, то там пачка візьмемо. Пенсії в матері та сина однакові – 1497 гривень. Василю постійно потрібні ліки. Зараз вони саме закінчилися, каже чоловік, і грошей на медичні седативні препарати в нього немає. Мені дає рецепт, я йду в аптеку, беру лікарство. У вас є гроші на ліки? Зараз немає. Вважайте, що 1000 рублів на ліки. Сусіди про родини говорити нічого не хочуть. Як живуть гончарі, їм кажуть відомо. У Наркевицькій селищній раді сім'ю гончарів знають, каже начальниця соціального відділу захисту населення Наталія Камінська. За її словами, в селищній раді розглядають тільки письмові заяви. Така від гончарів за останні 3 роки надійшла одна. В 2016 році, десь жовтні місяці, вони зверталися по субсидію. На тверде паливо, да, вони закупили дрова. Ми їм зробили субсидію, вони закупили дрова, все. Більше вони по допомоги з 2016 року, коли я прийшла на роботу, вони до нас не зверталися. Вони так привикли, вони до обласної адміністрації йдуть, до районної адміністрації звертаються, але особисто в селищну раду вони не зверталися. У яких умовах мешкають мати з сином, Наталія Камінська обіцяла обстежити. Їм треба прийти в селищну раду, написати заяву для того, щоб вони могли одержати допомогу матеріально-побутових умов, якщо там дійсно є такі належні умови. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». 14 в липні та 13 у серпні чергових садочків працюватимуть у Хмельницькому. Про це розповіла заступник директора Департаменту освіти та науки міської ради Світлана Губай. За її словами, цієї кількості дошкільних закладів достатньо влітку для обласного центру. Ще 2 кандидатів у народні депутати за виборчими округами від Хмельниччини зареєстрували в Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 190-м виборчим округом – це межі Полонського, Славутського, Шепетівського районів та міста Славута і Шепетівка від політичної сили «Марітократична партія України». До Верховної Ради балотується Анна Побережна. Інший кандидат за 193-м виборчим округом – це межі Кам'янець-Подільського та Новоушицького районів і місто Кам'янець-Подільський – самовисуваний Станіслав Сморжевський. Станом на 19 червня у Центральній виборчій комісії зареєстровано 10 кандидатів від Хмельниччини.
Хмельниччини. Раніше це зробили Вадим Лозовий, Олександр Герега, Володимир Мельниченко, Сергій Мельник, Антоніна Бойко, Олег Дубовик, Віктор Худняк та Олександр Попов. П'ятий клас пожежної небезпеки оголошено на Хмельниччині через високу температуру повітря. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Гричанюк. Це найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники зазначають, за попередніми даними, ситуація триватиме до 23 червня. У цей період забороняється, зокрема, розпалювати багаття, особливо у хвойних лісах. При виявленні пожежі телефонувати 101, додає Віталій Гричанюк. За даними Українського гідрометеорологічного центру, впродовж 18-23 червня в Україні та і в західних областях переважатиме надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки. Протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки п'ятого класу, розбивати багаття у лісах та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, створювати сірники та спалювати відходи, а також спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. В разі виявлення загоряння, якщо його можливо загасити самим, гасіть самі, а якщо воно набирає маху, тоді телефонуйте за номером 101. У Хмельницькому презентували проект «Соціальне підприємство. Досягнення соціальних змін за ініціативою знизу». Стартував він у Києві минулого року. Наразі проект охоплює 12 міст України, розповідає директор благодійного фонду «Зміцнення громад» Тетяна Василик. За цей час вдалося реалізувати півсотні соціальних стартапів. Проєкт з підтримки соціального підприємництва відбувається за фінансування Європейського Союзу. Його ключовим координатором є Український форум благодійників. І, відповідно, навколо цієї ініціативи об'єдналася маса громадських організацій, активістів. Під час різних етапів навчань виявлялося, що ті чи інші учасники не зовсім готові реалізовувати свої проєкти. Це відбувався ось такий природній відбір. Ну і вважаю, що 25% від заявок – це дуже успішна практика. Так говорить і статистика Європейського Союзу. За словами Тетяни Василик, долучитись до проєкту можуть всі бажаючі. Багато українців говорять, от я би міг займатися бізнесом, а коли кажуть давай, а так я не знаю масу нюансів, як вирішити те чи інше питання. Такі тренінги, додаткова альтернативна освіта дозволяє поетапно навчитися, як правильно розрахувати виробничі процеси, як побудувати бухгалтерію, документообіг, юридична складова, реєстрації, отримання дозволів, ліцензій і сертифікатів, там маркетингові речі. Є дуже багато компонентів для того, аби бути успішними. У складі молодіжної збірної України з футболу, яка стала чемпіонкою світу, виступав уродженець Хмельницької області Олексій Хохльов, повідомляє голова обласної федерації футболу Ігор Хіблін. Олексій почав займатися футболом в Нетішинській дитячо-юнацькій спортивній школі в 2006 році в тренера Володимира Возного. Тож тепер перший тренер чемпіону світу має право на присвоєння звання «Заслуженого тренера України», каже Ігор Хіблін. 30 дівочих команд до 14 років змагалися в першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу в Новій Каховці. Тренер Дражнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська повідомила, у змаганнях брали участь 4 команди з Дражні. Пара Щуцька-Біляк стали переможцями. Пекнич-Гордієвська здобули бронзу. Ще 2 пари посіли 5 та 9 місця. На цьому наш випуск завершено. І наостанок, я нагадую, всі наші матеріали ви можете переглядати в зручний час на нашій сторінці Facebook, на нашому сайті, а всі наші випуски в мережі YouTube. Зустрінемося о 20:30.